Жертв Чорнобиля відзначили хвилиною мовчання на спеціальному засіданні Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Заступник генсека ООН закликав продовжити міжнародні зусилля для будівництва нового безпечного укриття, яке має принаймні на 100 років надійно закрити зруйнований реактор. Постійний представник України в ООН Володимир Єльченко подякував міжнародній спільноті за підтримку у відновленні постраждалих районів та прирівняв масштаб катастрофи у Чорнобилі для України з Голодомором 32-33 років, Другою світовою війною та теперішньою російською агресією на сході України. Водночас представники неурядових благодійних організацій закликали міжнародну спільноту фінансово допомогти ліквідаторам аварії, які, за їх словами, врятували світ від набагато більшої катастрофи. Для сучасної історії України масштаби катастрофи можна порівняти лише із Голодомором 33-го, Другою світовою війною і російською агресією та окупацією 2014-16 років. Україна вимушена протистояти російській агресії, це впливає на ефективність подолання наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, а особливо трансформування укриття в екологічно безпечну систему. У цих складних умовах міжнародна співпраця критично необхідна. Впродовж років ООН, ОБСЄ, ЄБРР та ЄС демонстрували їхню незмінну відданість допомозі Україні, щоб відновити постраждалі території. Ми висловлюємо нашу щиру вдячність за підтримку у реалізації міжнародних проєктів, спрямованих на стійке відновлення і розвиток постраждалих районів. Як і хоробрі герої рятувальної служби Нью-Йорка під час трагедії 11 вересня, вони, ліквідатори Чорнобильської аварії, ці благородні і самовіддані люди мають бути визнані і вшановані, як герої, які врятували Європу та й взагалі увесь світ від ще більшої катастрофи. Тож мій найперший заклик до цієї асамблеї у тому, що ці героїчні люди, ліквідатори, мають бути визнаними, і світ має започаткувати глобальний фонд, щоб переконатись, що їхні медичні та соціальні потреби повністю задоволені.